Троє військових загинули минулої доби на сході. В штабі АТО зафіксували 14 обстрілів. Бойовики застосовували майже все наявне озброєння. Найгарячіше було на Світлодарській дузі. Українських захисників російські найманці обстрілили з важкої артилерії калібру 152. Зі 120-мм мінометів ворог вів вогонь біля Лебединського та Павлополя. А з БМП противника тив по позиціях села Ту біля Гнутового.